Запросити до гри. О. Ну, думаю, що хоч так можна, блядь. Я забув, як кастоні. Так, це змінюється. Ты нажал? Да, я хочу из кнопки, блять. No device selected. Чего? А? А, в тебе тоже будет. Ну, я ж бачу твій екран. У мене справа Player 2 написано No device selected. Може, в тебе твої клавіші такі ж самі просто. Ну, я поки що ще нічого не вмію нажати. Last spell, next spell, what the fuck? А як кастувань, блядь? Action. Spell. Почекай, а я не твоїм... А я не твоїми кнопками управляю ж. Я ж, наверное, твоїми управляю. В смысле, моїм? Он, F2, any button to start. Ты выпиши, блядь. Так ты F2 надо нажать, тебе надо, наверное, надо нажать F2. Я нажал. Ну и да, а теперь я сей. А чем я управляю? J1, нам 3, чего, блядь? Это я, значит. Чё-то не пойму. Аж це каст. Ні, тобі надо, чуєш, тобі надо в настройках вибрати, що я можу... Тобі є, мам. В настройках Remote Play, що я можу своєю мишкою і клавіатурою управляти. Ну, я зараз нічого не можу зробити. А, все, не. Я... Чи... Але там ти настройки все одно дебільні, давай чи? Ну, понятно, left, right, up, down, нам 5, нам C. Ну, давай попробуем сейчас. Action, нам 1, нам 3. Нам Enter. Там в тебе якось должно быть, что у каждого своя клава. Я сделал. Просто ты, на походу, треба переназначивать тебе. Я сделал remote play, что у тебе твоя клава. Ну що ти, проходить, ходить, можеш? Ти мною ходиш? Чи собою, подожди? Ти... З тобою. Що? Ну, а, то есть ми на одній клаві. Бек нам 3. Селект нам 2. Пошел бы ты нахуй с такими себе. Людей к стрибать я забыл. Я не могу стрибать. Тебе что по тебе? А у меня там два. Блядь, а маньяк. Ну зайди в кнопки. Да блядь. А чому мене не слухається? Е? Я не можу. Я не можу нічого нажати. Ти тут? Да. Мене клавіатура взагалі не слухається. Shift-Tab тільки працює, а це ні.
Шо? Шо, блядь, не свідець ремонт? У мене тимчасово, ну, ти типу мене викинув. Так, ні, ти мене показуєш? Так ти тут? Ну, в грі? Так, ну, мене зачекайте, написано. Що за херня? Трансляція зупинена. А, поверніться до гри для продовження. Окей, так я повернувся, не можу, то проблема. Мене не... клавіатура не нажимається. Давай перезапусти її. Блять, що за хуйня? Блять. Ладно. Та й шоу в опції, блядь. Чотири тисячі сімсот фпс, дякую, блядь, спасибо нахуй. Можна не надо, блядь. Кстати, в мене був баг. В мене було 400 FPS, пишеться. І із-за цього вспливаючий на Infinity. І із-за цього вспливаючий рутаті. Дуже довго спливали, вони просто по півчаса спливали. Вони, наверное, зафреймочилися. Я не пойму, чого я міняю настройки, вони скидаються. Мені треба зробити, щоб вони прийняли скидаються. Юз, а, юз, все. 4700 FPS, дякую. Блять, в інших іграх. Я ж не вірю, щоб ти прийняв. Та я знаю, я горжусь. Ти тут? Да, часа. Розпочні. У мене плюсик це... Це я нажав паузу? Да. У мене мінус це пауза. Де вибір персонажа? Ну, вибирай місію, чи я кажу, що ми просто йдемо. Забудемо. Просто виходимо. Continue story, ну. Це вже четверта частина? Да, блядь, я вже забув, що тут 1-4, блядь. Боже, це четверта частина. Так тут, по-моєму, всі разом, ні? Що всі разом? Чи тільки до четвертої? 1-4. Єбать, у нас пройдено 30%. Так то не пройдено, то блядь, найдено, більше сказати. Ми, по суті, сюжетку майже пройшли. Нерон? Да, я візлися вам. Мені не надо, сорі. Jump — це U в мене. Боже, блядь. U, окей. Де вибір персонажа? Характер... Toggle up? Подожди. Що? Так це в мене плюсик, це в мене цей? І Enter — це в мене персонажі? Чого? Не може бути. Ні, це, мабуть, це... Ні, це вибір цього сподівання. Сподіва. Ну, num point? А, це цей. Крапочка. Вибір спелів.
нас немає персонажів. А, ні, є персонажі, просто не в цьому. А, не в цьому режимі, може. Сюжетно. Ну да, ну, ми ж тоді хотіли точно сюжетно пройти, типу, щоб потім додатки. Ну якщо захоче. Бо вона вже залучена купа. Сюжет. Вона. Сука, спиди, ти загубив, блядь, цей фіолетовий, блядь, цей. Петух, він упав вниз, блядь. Що? Це ж за смерть, типу, зараз. Ну, я знаю. Так їх підбирати, вроді, можна буде. Може. Може, це Гермеона за нами? Ну, це вже голий. Так, да, вони так скомпили 4 роки, блядь, в одну гру, невелику. Нам не туди, блядь. Куди ти пішов? Нам оцюди наче. А, це бомбарду не вивчили. Чи куди? Бомбарду в третій. А, ось. Чи ні? Стрілочка ж туди погляну. Це пить його, вроді, перетворюється, чи ні? Чи це цілі сили якісь, я забув. Щось таке. А. А. Це хто? Хто такий Джастін? Що це, блядь? Тільки він відкритий, серйозно? Це приворотне зілля, блядь. Щас дай піздану. Ну ти підрів. Це Седрик? Серйозно? Блядь, у нього шапочка ця. Шапочка душ. Він йому дав качечку. Блядь, ні, ну це що тут немає озвучки, це треш. Дуже фонарі давай. Тут же навіть в цьому немає озвучки. Така нахуя? Тут же цей, за це дається. Чого? Що? За всі якісь мелкі ці хуйні дається тоді колекти було. Чого? Ну, не це. Ну, не. Не пізю. Ой. Спасибо. Я не знаю, як відмінять, блядь. О, подожди. Стоп, нам назад? А, нам назад треба тепер, блядь. В... Сейчас, в ванну, блядь. Шо? Шо за хуйню ты робиш? Без понятия. Шо, блядь? Не чеплялись вон, или да. А як? Я не розумію. А вибрали скіл, думаєш, чи що я не знаю? Не кнопка action, а яка, блядь? Чи ти вона і... Що? А як ти це зробив? Це п'ятьом. Батя це. Гелікоптер, гелікоптер. Може куди залетіти треба? Це Снейп? Хто це, блядь? Бать, це ця ж подруга. Юнтеса. На, блядь. Юві, блядь, ну? Шо? Блядь, ти проїбав гарбуз. А ти блюєш. В четвертій частині, а не знаю. Це собаки. Що це за хуйня? Як? А тек?
Як активувати саме? Ти персонаж. О, замки можна бомбардувати. Ага, тільки... Там треба цей патрон розмити якось. У нас є патрон? Да. Бля, це ж четверта... О! А ключик, це Герміон ж, це вроді годинник чи ні? Що? Ага, я помінявся з собою. А як міняти? А, Джей? Стоп, а як? Бля, ёб твою мать, яке управління, я мені. Яка кнопка оце ти, ну? А, в тебе ж інша, бля. Я собака играю, хватит по мне пиздец. Тихо, я вообще не по тебе хотел. О, персонаж. Лук. Тут треба потянуть, це не... Це Харайда може? Ні, я переключаться між персонажами не можу. Хто тоді мені? Ти пойди, Харайда. А, собака копает. Блядь, я ебу. Подожди, как кнопка там? Space и Control у тебя. Не, так подожди. Это карикатур. Это был апдаун. Не, я про... Цей... Action. А, action. H. Подожди. Это... H это просто каст. Special. G. J. Может, J. У мене троєчка. Що за хуйня? Що він робить? Можеш персонажами переключитися. Ні, воно ніхуя не робить. Ну, перемікає мене це. Я просто галка тільки можу все. Насілитись на нього я не можу. А ну попробуй Хагриду пиво вон дать, чуешь? Там вроде фиолетовое на нем. What the fuck? Ты бежичок твой? Ну ты копать можешь, ты обметаю. Потянути треба. Ти можеш упасти на бік? Ні, це не попадет, а. Кнопка, блядь. Ну да, я ще покупаю. Як вернутися звідси вообще? Це треба ж доюзать нам, мабуть. Що? Що? Я п'ятеркою переключився між ними. Я кажу, можна, блядь. До цього нельзя було. Треба Хагрідом по-любому. Хто може потягнути, блядь. Ти будеш юзати свіце? Джей попробуй. Ой, блядь, який Джей в тебе ж інший, сука, я щас... Ну ти, то точно Гагрід, а хто, блядь? Ну троєчка лежала. Кажу, можна... Сама купить. Батьки живуть, блядь. Я щас на тебе переключусь. Ну тут нічого того, крім бабельного, немає. Взагалі, блядь. Ти про мене живодьора кажеш, блядь? Блядь,
блядь. Як його потягнути, блядь? Переключись. А в мене які там? Ні. Аж ні, це не то. Шо, блядь, шо? Подожди. Ёб твою мать, я все забыл. Лівий контроль спи. Ні, це спили переключаю. Та це не спили. Та це спили, блядь. Shift і це. Так це спили, коли немає персонажів. У мене тільки що... А, подожди, я п'ятеркою. Я тобі говорю, блядь. На тобі H, ой, це на тобі Space, блядь, на тобі Control, блядь. Це за годинниковою, проти годинниковою, блядь, перемикає. Тихо, зараз ми. О! К! Переключати персонажа, мене, блядь. Тихо. Ааа, я спіздив Гаріка. Може спешл екшн якийсь? Special J, я нажимаю його. Action H, я теж нажимаю його. Я не розумію, блядь. H, J, ну ніхуя не робить. Уже накопнуть. Understandable. Нет, там нихуя. Ой, блядь. Сейчас я погуглю, блядь. Дитяча гра нас зламала. Та ми в управлінні, ми проїбались, бо забули. На першому повороті просто. Не знаю, про що вони говорять, бо я не бачу цього. Картинки.
Про щось інше. Ну, коротше, що Гагрі теж не тягне. Пишуть, що це може вже активовано просто. Це не гліч, його можна гнути один раз, типу. Якесь таке вже було. Як звідти вийти? Я не знаю, чи це вони тут були, ну. Не тут, там якісь двері, типу, тоже. А як вийти? Ой, блядь, я... Я думаю, блядь, що в мене Хагрід так дивно йде, блядь. Дуже дивно, блядь. Блядь. Подожди, я знаю, як вийти. Братан, вертайся. Ну. Йобаний! Ми дігроїли, блядь. Оказується, да. Чого я роном, блядь? Ага, там зверху щось. Там, щось. Чо? Мене відповідь йобнули. Да, да. Я щас тебе йобну, блядь. Мара. Промахнулась, блядь. Як мені вверх? Цього я не знаю. Персонаж якийсь. Там ще один є, до речі. Ти бачив? Не буду брати рону. А ні. Джинні в кардігані. В кардігані. Спасибо, блядь. Чого управляти не можу? А, тепер можу. Що? Що це було? Да. Чего, блядь, вот обещали. А в них хавали грибочки, я тебе говорю. Коли робили цього. Не, в них був бюджет тільки на грибочки. Я думаю, це був хороший вибір. Це труп. Майдан. Це труп? Та ну ладно. Це челік спить, отвечаю. Такий труп. Лисий, блядь, челік спить, блядь, піточок. Подожди, а чо труп? Ну звідки тут труп може бути? В якій частині тут міг бути труп? Це, блядь, це, його вон де мог. Ні, так, то не труп, то челік спить, блядь. Ми, до речі, не можемо, походу, це ще юзати, да? Червону хуйню якусь. Пішли по квесту, блядь. Ми ніхуя не зробили, блядь, толком. Точніше, ми... Подожди. Блядь, я... Я вже заходив. Блядь, розпришки. Мені цікаво, які це спідрани. Подожди, а куди нам треба? Чи не? Я там туплю, да. Ти ти приєм. Все, тепер не скучай. Я пішов. Поп'ю. Нахуя? Що ти хочеш робити? А, лол. Недоступні. Нам, походу, треба пройти, щоб вони відкрились. Почекай, нам назад? Блять, подожди, ми... Нам назад, блять. Стоп. О. Я не розумію, блять. Ми не підібрали ці штуки просто, коли йшли. Де стрілочка? Де стрілочка? Он, я знайшов. Сюди. Блять.
Давай, Лирин, блядь. Ой, ебать. Подожди, свяжимся, свяжимся. Да ладно. В миссии начинается с видоса, я короче. Мышь? Я майну лазиться на миссии, но это закрыто частым... А, не, мы тут... Да не. Он, да, открыто на миссии. Мы шо в ванну не зашли. Поэтому тут закрыто, блядь. Чё, хуёв, блядь. Да, бомбарды идут всё, блядь. Опа, нихуя себе. Миртл звёб, блядь. Кассен на 3 секунды, блядь. Без волоса. Яйки полоскочили. Сидры. На голос им не хватило, блять. А на мюзикл ебаный хватило, блять. Ты кто, блять? Не понял. Ты 6 Миртл был? Эй, блядь. Стоп, ты Миртл? Лол? Я тебе ебнути можу, бо ти привід, на жаль. Ти мене можеш, це несправедливо. Доставай, я думаю, що не прийде. Я не можу запрыгнути. Давай я. Їди би ще. Та блядь, я хер мене їбаш. Ти подивись, блядь, що воно цілиться. Ти ж привід, ти можеш літати. Що? Я не можу сюди застрілити. What the fuck? Я не можу. А, так правильно, бо це не для того, щоб запрыгнути. Ну тут це. Потік стає більше. І що? Така хулі, не знаю. Подожди, мені кажеться, що це хулі можна відкрити. Там ще щось стоїть. Тихо, я не можу навести, блядь. А хулі вона на вулиці? О, тут треба ці факели. Тут якийсь привід, що він? А, ось цей дементор, типу. Блять, його йобнуть треба. Чуєш? Йобнуть дементор. У мене нема заклинання. Та є. Тобі що, нема потім? Він мене лякає зразу, я не можу. Він вистрибує і лякає зразу мене. О! Седрик подмився. Угу. Що це за хуйня? Що я маю зробити з цим? А, покласти, треба 4 штуки походу скласти. Сюда, нам надо разом порошу. Тихо, я нашел третий, факел третий, да? Так собрай же еще все копейки, не забывай. У нас же цель не свет. Пойдем, по идее, будем еще... Подожди, я же 3 зебрал, а чего он не зарахвалось? Тю. Я же активовал, видишь? Вот я активовал вот тут.
Пришли за мной. Подожди, чего? Я не могу сюда запрыгнуть. Так мы выкидывали ж. Иди сюда. Закрием дверь пораньше. На треба зібрати. А це що, що це таке? Це хто може? А, це, мабуть, сильний хтось? Там ще зельку ж можна було пити на силу. Нікуди йти. А це на до ванни, неси, блядь. А для чого це? А, це йому дать, блядь. Боже. І він дає, ніхуя себе. Ну це місія, я щас не закінчую. Так, а все равно ми не... Ми не можемо, походу, це відкрити. Сили у нас нікого немає. Ну зелька була, вроді, що на силу, мені здається. Ну і ті ж сейфи ми не можемо відкрити, правильно? Так, да, це червона та хуйня, яку в нас нема боку. Не виділяється навіть. Бомбарда не працює? Бомбарда я відкрив той шафчик. Якби воно могло, то я відкрив. Стоп, шо? Блять, тупо, вони, типа, в таємну кімнату нас трапляться. Боже, я вже запутався, блять. Щас ми тобі пачечку помасірую і в сраку вставлю. Ти ж ось поняв? Я ніхуя не поняв. Так, да, він тупить, а вона каже, іди, показуй мені піпіську. Що тут? І не він, а вона його сама виїбла. Жалко, пацан. Це тільки гірня вона ж буде. Чо, флор? Флор? Я перерабив просто. Чо? Тут з цією хуйню щось треба робити. Блин, ця дурочка, блядь, ніхуя не зробила. Ох, їбать. Сложно, блядь, сложно. Треба помить, блядь, вікна, нахуй, щоб помитись. Це охуєть, спасибо, нахуй. А, вона дивиться, типа. Що, блядь? Що, які раки, блядь? Мене виїбали зразу. Які, блядь... Це скорпіони, блядь. Фак, вона її кидає далі. Ти знаєш, що зробити? Чи що це воно кинуло? Подожди. А, ні, це не на них кидає. Блядь! Вони мене жрут. Блядь. Та складуйтесь. Чого вони складуються? Я не знаю, блядь. Іди нахуй, блядь. Іди нахуй. Та я хочу, блядь. Здалеко не можу. Вентиля не було ж, боже, блядь. А нахуя нам перевозить? Не знаю. Був. Покрути вентиль. Я дауни, не можу крутити. Ну, блядь, наче ми програли. Пока. Чи? А. Ух, сеча якась пішла, бля. Кровіще, і це що таке, бля? І водичка зверху. Це вода, наверное, це погоряче. Штани, штани. Блядь. Жопа. Яка там глибина, блядь? Пірнув там, блядь, головою, нахуй. Вбергало просто. Яка там глибина, блядь? Я там тільки що стояв, там, блядь, по коліна не було.
Качеш. Да, туда погоди. Чего качешь? Качура. Качура. Так сказать, не дал попищать пищалочки. Ну, дизайн тут трошки мудацкий, конечно. Чому? Що ти пере... Да, що навіть тих, які ти відкрив, тобі все одно недоступні. Да, це сюжетка, блядь, це ж заставляє два рази чисто переходити. Ну да. Ні, так помниш, як ми грали в цей... Хобіт? Да, в Хобіт. Ну в Хобіт я не знаю, ну якось не так відчувалось. Там... Ні, так там цілі левела. Левелах. Мені здається, там зразу були відкриті персонажі, яких ти відкрив під час проходження. Ні, там не було такого, але там просто персонажі більше було. То що от тебе було там Сімонум і Гендальф і Більбо. Ну просто із-за того, що вони разом. Путешествовали. Подожди. Ну що? Ну що? Ти що, блядь? Ну як ти валим уже вже, блядь. О, три из трех. Пішли... Куда нам? Нам сюда. Ну, на іншу сторону, блядь. Уступ я Поттер, нарешті, блядь. Everything according to the plan. Анись. О, подожди. Дай Візлі. Ой, Візлі. Дай цього ёбану. Я все настреляю в одного. Бомбарды, блин. За кого я буду играть, когда тебе будет задание в этом за русалку? Мне кажется, они их вырезали нахуй. Подожди, куди нам? Сюди? Ань? Ні, мабуть, тут буде три випробування сидить. Що в нас веде? Я не помню, ми проти дракона літали. Мені кажеться, що не поїздить. Саме під сцена була. Опа, подчекай на цей. А, ліхтарі просто дають поінт. Я челика хотів скинути. Чого він там стоїть, блядь, на хулі він? Біди, поняв. Ахуєнно. Більша частина просто пала нахуй. Та ну нахуй, я чую. Подожди, дай я бар-бар-бар-бар. Бар-бар-бар. Вон тобі там внизу. Мої ниточки. Чего вообще не могу? Я ж в тайминг. Чи тут можно не в тайминг? Зажать. Так я, ну дивись, я зажимаю, я вище стрибаю, але не набагато. Уже. Я не розумію. Попробуй ти. Жалко, що Лего Хобіт, блядь, цей. Просто не доробили. Та ну, блядь, ну граю, реально класно. Ну там... Там все класно, просто не доробили, блядь. Чо? Попробуй підстрибнуть, блядь.
хорошо, блин. Блять, я думаю, что он забрал. Блять, игра учит, что разъебывай дикую природу, в ней может быть, блять, если штучки від лего, блять. Не знаю, я даже не. Блять, сука, же тору. Твой нажат, немножечко. Просто подергал грибочки, блять. Да, блять. Разъебаши его. А, тут заплыл надо зарубить, ебать. Сейчас подожди, надо тут. Лол, золотый. Казал же, можно сделать. Блять, нас мисить це що? Тут мені мінору. Тупиться. Бачить, з ким воно, блядь. Як сюди достати, блядь? Може на жабі? Чи на жабі ти не можеш вийти на суші? Жаба не прийме. На такі плави. То що вдвох це треба робити? О, блядь. Ааа, блядь. Його виростить надо, гриб. Що це за залупа? Це... Рактовый ход. Блядь. Як ти мені камеру всираєш? Не пізди, пішли на місць. Блять, сейчас подивимось, мне цікаво, блять. Блять, ну ебало, Седрик, уже бачу, как тут дохло, если ты ебал. Блять, Виктор. Мабой, просто мабой. А что это за чекусь, хапа-папа? Это что за это? Что? Це Невіл, блядь, з зубами, блядь. Чи ти про кого? Невіл, то понятно. А кажу, ззади нього, які йому ручки нахиляли, що ти за хуй? Не знаю. А, я за Седрик. Халу. Окей. О, мені тут кастується, може. Що? Що це було? Що треба їзнути? В 1 з 9, це що було? Я не знаю, як вверх опустити? Ага. Ага. Тобто, чого? А як? Куда? Це що, 2D? Я можу? Ні, а ближче як підплести, оце забрати, допустим. Да, це походу 2D. Бо я можу плавати тільки вверх-вниз, вперед і назад. Та тихо, блядь. Так а як ближче підплести? Воно, ну, бачиш? Що, в печеру? Та ні. Блядь, ну ти херню всю знищуєш, серйозно? По одному? Ага, і вона не дає особливо нічого, окей. Ніхуя
Може ми, може вперед не допустимо, тоді сюди вернемося. Може, але це не точно. Щось не схоже на те. Де, Віктор? Подожди, то що таке? Ага, це треба ці мушлі. 9 штук. Это. Что це було? Ну, я думаю, що тут не майже впевнений, що не зразу зробити. Це, наверно, як у Маріо, ти сюди запливаєш, да, і випливаєш з іншого боку, якщо покажу. Плив назад, по ідеї, це ж. Чого таке, блін? Це пісюнчик. Пісюнчик. Що це за... Що це таке, блін? Що це за чебуратор? Що, що? Що? Хто це, блін? Я просто проігнорив. Якісь челики прийшли. Якісь челики прийшли. Цьому пісюнчик якийсь. І список. What the fuck? Що відбувається? Я читав, що, блядь, всі фільми, блядь, дивився всі книжки, блядь, не розумію, що тут відбувається, блядь, ніхуя, брат. Відомих близнюків у цьому тіні пісюнів. Пізнебіть їм капель. Походу тут ми все. Нам походу далі в печеру ту. Ні? Та ні, вперед. Ти думаєш, що? Мені, ну так наче повертало, наче в печеру можна було зайти. Ні, тут. Та почекай, внизу вон купа стадію. Купа. Блядь, сука, ебан. На, блядь. Там ти заебал. Ну, притягує, в смысле? Чому воно притягує? Я просто думав спамить, ну воно весь час тілиться на тебе автоматично, якщо спамить. Не наводить, в смысле. А, ну да, воно ж тут ще й не направлено. Через то, що воно кладе. Тихо. Тут щось зібрати можна. Ні, то з іншої сторони. Тихо! Що? Мушля. Ну да. О, дыр. Я почистил дырочку. Даже дырочку. Почистил. Ты видишь, чтоб тебе не почистил. Початок непоганый. Може тут щось треба зробити, дежди, з цим? Воно засмурчить, так. Чи воно, типу, зупиняє просто, щоб ми йшли назад? Чи... Ти приїбав цей. Я ще там не був, де приїбав. Приїбав.
бачу. Що буде? Зараз той скелет візьме DLC і уїбеть. Чпу? Хто це, блядь? Нам не сказало, хто це. Давай. Так це ніхто, це є же студент в біді. Він був під водою, блядь? Нічого йому там дихати нормально було, да? А він просто пука віднюхав. Своя фільтраційна. Так там повітря майже немає. Чи страшно? Ну, кисню зачнеш. Ти зробив, що все зробив? П'ять раз мені пізнали. Тіка, цю хуйню можна знищити. Та бля, чого воно? Забиваю мені. А, я понял, подожди. Ти тут залишаєш? Підпливаю до октопуса. Чекай. Нам факт показывает. Опа, чекай. Опа. Блять, вам не жре, блять. Блять, це аквалангісти, сука, з надувними головами. What the fuck? Вище ж усі? Бля, мене знову хуйня буде в кавичці, знову? Та, блядь, хорош, камера, в смысле, я нічого не... Ти бачиш мого персонажа? Подивися. Я взагалі не бачив свого персонажа, блядь. Ділом ламаєш. Надо... О, воно мене виїбе? Нам треба ще один такий камінь з пасунами знайти. Бо там було 4-6. Ракушечки всі знайшли. Хіба? Yeah. А, за них далось це. Поток. Да блять, сука. Блять, он играет. Гитарист? Відомий персонаж Гаррі Поттера і гитарист. Ми не можемо це зробити. Тут можна зверху плисти і знизу. Я поплив наверх. Я приплив. Мен закрили. Мені треба якось відкрити.
А, стоп. А, я закрываю эту бим, окей. Я уже пробую, так что... А там... Ну ладно, я думаю, ты разбейджу. Я хотел все набрать. Там же дается вроде это бонус, ты все набираешь. А, тут надо вот эту хуйню, чуешь? Пику. Что я знаю сделать? Зато фиолетовый. Закрыть ее чем-то. Крабу. Буду сейчас закрыешь. Ее раздавило, блядь. Не можно? Я не можу ничего зробити, блин. Бивок он треба ебану. А, лол? В камине упало, блять, у мене. А як це в соло, блять, мені цікаво, блять, це... Не, тогда это такая ёбка, блин. Звонненькое заклинание, тут это есть. Ну не наводится, в смысле? Яке зелененьке. Оце? А я не можу, я ж внизу, блять. Так, наведи на нього. Так не наводиться. Он шо, заново вертаться? Тому це, блять. А, вона жесть. Окей. Там є якесь світіння робив. Куда? З ним нажать. Нажать кнопку, короче, іншу. Не каст, а дію. Чого воно не з'їдає? Перлину надо запихнуть ему в балл. Понятно. Где стендер? В рандомном куще найди перлину и ебало. Это выглядит подозрительно. Чего? Там мы нашли еще одного персонажа? Да. Может, там да как раз закрыто еще... было. Уже нам еще одного отца. Ну, еще а. Да не, я не хочу на паки, чтобы не заканчивать. А, лол? На русалка. Ебать. Я не можу нічого зробити. Що? Я думав, вона... Розуміла, що не треба. О, блядь, це далі по цьому. Що ми робимо? До речі, ми майже знайшли всі ці. А тут куди це? А, це вперед. Давай поки не від пускати. Куди вона, блядь? Падла.
Ой, це ж відпустити, да? Прям. Ні, так це не прямо такого, давай. Так це, ну, да, напевно. А, це. А це просто одна особа дивиться. Блін, ми майже все зібрали, лоу. Окей, одну особу. Чи ще не освободив? Це ще не кінець. Так, блядь. Бачили, як це прийшло? Ну, тоді звільняють двох інших, я не знаю. Ну, тут я більше нічого не бачу. Стоп, подожди, а вниз можна? Ну, там нічого нема. О, копеечки. Ти ще ніколи не радився так пісенчик. О, все. Ми зібрали всі ці. Куди його? А, блядь, цей камінь. Ой, блядь, це... я не знаю, хто це. Блядь. Так. Я розумію. Блядь, другий пісюнчик. Я не можу, блядь. Хто це придумав, блядь? Проблема в тому, що ми знаємо, де ще один. Це. Як його? Де ще одна, а де ще друга. Можемо щось проїбати. Такий шмяк. Если задуматься, то Рон сохнул по дружине своего брата. Что я не понял, блядь? Гитарист, я не разумею, блядь, кто это. Просто... Стат снотов, це типа погашення ворога за навчання. За навчання особи. О, за нього дався цей? Ну, на кожному левелі все цей дав не піді. Континью. Тільки континью. Ти нахуй альтабишся. Перевірю, скільки годин хотів. Спитав би мене на дрони. Ще одне цінки. Угу. Сработало. Ти рішив наші, блядь, копійки проїбатись? Копійки? За що їх тратити? Так в смислі, там навіть ачівка вроді є за цей. За фарм вроді. Здається, вона в усіх Лего іграх, блядь. Ну так, Лего не моє. Мене чуєш не може. Ну так тоді, блядь, не пізнаю. Він же нам сюди? Так. Да. Треба перевернути свій. А, ну тоді, наверное, я 20 разів його махав. Даун. А, стоп, тут нема ачівок, так що ніхуй. В цій грі нема ачівок. Це старий бег. Нема ачівок. Ні, для чогось було, чувак, щось. Наче вони точно для чогось треба. Да, там багат же є. І чо? Окей, руд. Йобну його, блядь. Та не мене, блядь.
зуб буде? І що? Тут не попадає по цьому. Бул? Ну, зрахував? Дамблдік. Ну, там, я його любимий студент. Там світилось цей. Свічка. Тіпок. А, бля, це... А, це грюм, їбать. Як він український? Як він український звали? Не знаю, Аластер. Аластер. Так Грюм, по-моєму. Ні. Грюм це, блядь, кацапський переклад. А, да. Злобоглазий, взагалі. Злобоглазий. Не загулюб, тихо. Муді. А, блядь, Муді. Але український не метає. Як. Мені здається, Муді так і не був. Прізвище, блядь, не перекладають. Четвертий рік в Хогвартсі пройшов, що Гаррі Поттер усе перебудував. О, квіточки 8 треба. Це, мабуть, один із перших взагалі Лего, мені здається. Ну, один із, я скажу. Шо, блядь? Понял. Ухнув направо, наліво. І час пішов. Ага. Це таймер якийсь. Треба заново, мабуть. Шо? А, ні, нас кинулося. Їх же два рази треба йому. Ясно, дякую. Чого? Я щур тепер, блядь. Майк? Майк? А що це паутина робить? Він зараз ставить назад паутину. Його треба йобнути, типу, що? Вже одночасно? Надо всі паутини. Давай я лівий верхній поправлю. Понятно. Кажу, я лівий верхній, ти правий. В смысле, а це... А, блядь. Я взагалі не замітив, що їх триблю. Так, ні, це щось, мені здається, має бути. Куди ми підемо братися? А, тепер дозволяє йти в ці три. Ну, ми прийшли справи. Ага. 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 А, по порядку треба, в ті, які він показав, треба тут десь прийти. Квітки, оці великі жовті.
там две вроде же было. Что? А, он высыпан типа. Ну, тут вся червоная, походу, на свете червоная. А шо червоный? Я думал, кто цвет выцарил, блин, че шо цвет или? Кто-то пробил, блин. Охуенный вижен. Спасибо, батяня, блядь. Тут и место для собак. О, вот седиментор. А, блядь. Так, тихо, а как выбрать? Все. Да, блядь. Стоп. Союзнут уже? Да, могу быть. Ця паутина знищилась. А ти якийсь дивний. Блять, а цю хуйню ж теж можна лякати. Чи можна забити просто? А, лол, ми там проїбали б. Чи ми... Ми знімали її, наче. Блять, тебя хуйня дамажит. Да. Это крам. Ух, я тебя нашел. Это крем. Харе, блядь, слепить мене. Чуть не прибав кітку цю. Ну, до речі, цей. За стінка.
Так мы туда не можем пройти. А, там якась стіна вонючая. Ну, ця стіна, да. Ну, бачиш, ні, зліва. А, там, да. Ну і тут ще вон ця ж червона, блядь. Мені здається, що... Ну, тут чому допомогти треба? А, лошпеду. Перестрілимося в херню. Ой. Це відповідь на загадку Сфінкса. Це з книжки, прикинь. А, походу паука надо Сфінкса принести. Да, залурить його надо. Бля, там свинья. Як я люблю ці приховання, блядь. За віженом просто, блядь. Точніше, його відсутністю. Що? В смислі, я її вже зробив. 8 из 8, да, я уже зарубил. Интересно, они там ебалом не пробили? Интересно. Ты... Так там пропадало. О, тут уже не пойму. Чи буде битва з... Мені здається, не буде. Це ж дитяча гра. Чи його там на атоми просто роз... І він буде тримати голову його, його. Ми, блядь, не зібрали все. Може, реально битва буде? Походу, має бути. Типа, щось битва. Бо ми, наче, все збирали. Так там вже куча... Да. Щас ще буде пройти... Нього, блядь. Блядь, їбать, блядь. Колясочка. Синя, блядь. И руку зверь. Окуляр еще.
Соска. Балок в бульон, бро. Окуляры вырвавшие, блин. Я вино виды стал, типа. А тут ебашить, походу, буду, чувак. Да. Бля, я разъебала. Прямо в смысле. Тикиша смерти живет. Просто кликать аж. Блять. А как тут все забрать, блядь? Треба в балансе тримать, типа, цей. А іншим бігається? Я не знаю вообще, як це зробити одному. Седрік не здох тут. Да. А, потім. Блять, а як? Ми там купи не зібрали всього на цьому. Збрісово мертвого сина, блять. І цей просто язичком. Голова, блять. Ой, блять, я не можу. Тут тупо заради касцен можна грати в цю гру. А чи не голову? Так це буде послідня місія. Да, ну а яка? Я думаю, остання. Ми там приїбали, блядь, на цьому. Там. Я не знаю, це треба. Я не знаю, як це в соло взагалі робити. Вже майже зразу тебе прилітає, типа. Там вроді трьох цих. Там не похуй, там для хпшки ти там. В соло ти один б'єшся. Ну, я знаю. Так я про це і говорю, як в соло це, блядь, зробити. Так а ми куча там контенту просрали в цій місії. Ну, мені цікаво, чи там щось є залочено. Собака копає щось. Блядь, він гівно. Блядь. What the fuck? Грит зовсім відсталий, блядь. О, ну. Куда вони, блядь? Ні, так ці сурки вони навіть нормальний лоу. Все, ми пройшли. 41, топ. Ой. Ми в половині місії зібрали все. В жодній місії не зібрали герб. Пасли половину. Так а воно ж залочено, блять, все. Понятно, що вони зібрали. Де тут магаз? Я не метаю. Зверху чи сюди? Ні, це не то, мабуть.
Со все видосы можно подойти. Я думаю, это надо. Можно на аллее. На аллее дерьмо вроде просто это выйти. Персонажи все походу. Гарри Блушорт, заебись. Локт? В смысле? Их треба... А их купляти... Їх купляти треба... Після того, як ти відкрився, що я не пойму? Герл А, ми їх відкриваємо? Після того ми можемо їх купити. Да, походу. Так давай корисних відкривати може. Купляти десь. Ну, в смысле, допустим, цього Хагріда, собаку, ну це ті, які... Та ні, ті доступні і так, це тільки скіни. Це хто взагалі? Я не питаю. Кіті Белл. Персі. А як червоний відкривати, я не поняв, блядь. Хто червоний відкриває, я не пам'ятаю. Дін. Гриффіндор бой, гриф. Блять, я звук проебав щас. Дивись, у нас бабло не безкінечне, ніхуя. Оцей черік стояв і махав. О, я тобі говорю, блядь, ти кажеш відкриті, блядь. Добо. Де Хагрід, блядь? Бой. Охуєнь. Нахуй ти відкрив, блядь. Ну треба Хагріда точно відкрити, якщо я нема. Station Guard, блядь. 17 тисяч. Я думаю, сумею, що в нього є особливі. Акула. Сорі, мене ж сопля вилетіла вроді такого. Дурсі. Серйозно? Окей. А що в неї? На дешева шлюха, думаю. Хагріда нема, значить він може стандартно. А от то, що собаку не можна було відкрити, це тупо. Просто як морг якийсь. Тут тільки це ячейки можна купляти. Може ще щось можна було купляти, чуєш? Ти хочеш цих унібати? Красавчик? Давай, блядь, пішли звідси нахуй. Що в нього на голові, блядь? Я не можу рухатися. О, не можу.
І здається, що щось можна було купити. Крома Феліксів. Це що це? Ага. Серйозно? Подожди, що? Ми кожен з них можемо купити? Так. Це ще 11 зубочин за це. За бабло. А тут, так всього їх 12 штук, чого? Ну, все їх 80. А, ну ці 12 я маю, які купити можна. Один ми купили. Там щось 10 стоїть. Окей. Два купили. І що, нічого нема? Ти можеш ще щось? Чекай, почекай, почекай, Ні. О, ось це штука. Бля, це... Я щось забув, вообще, що це таке, блядь. Це щось ще їх шукати треба. Що? Ти щось купив? Це якісь... Просто ці косметичні вроді треба зиму. О, ванінг еквіпмент. Мультико... Шо? Ту семпра? Подожди, а який? Коловарі. Які знищує червоні нам треба? Нічого, це прикид 10. Це все прикид 10 заклинання. А, ну ні, акція не прикид 10, мені 4 мільйони. Так а червоний чим відкривають, блядь? Це чийсь скіл, ну, вроджений. Ну я загулю. Блять. Glow. I need a dark wizard, Lucius Malfoy. Death Eater, Voldemort, all should be able to destroy it using the Wingardium Leviosa spell. А як їх, блять? You can get Lucius Malfoy in the Follow the Spiders. At the boss fight, use Reductor on a chest on the right, and then zap the chest to get his token. Лол, блядь, воно закрито просто ще за новою грою плюс, блядь. Це рофл. А, щас я подивлюсь, може десь ітер легше. Десь ітер. Is found in the World Cup level 1. First level. Year 4. But you can use any bad character to do it. Evil Quirrell. Lucius Malfoy, Tom Riddle. Може Quirrell? Quirrell, по ідеї... IH, блядь. This evil character to get is Tom Riddle. Бла-бла-бла. Once you unlock the grip hook character start from the first level of the game in Gringotts, play the last level of the year 2 in free play. Хто такий, блядь, Гріпхук, Керектор Стад? Це гоблін. Банкір гоблін. For the best risk part, choose Гріпхук as a character and when you get
To the boss fight, there is a safe in the back right corner with the stat of Photon Grid. У нас є цей грипхук? Да. Ну, давай вийдемо оце. У фріді. Це в чому? Подожди, це в таверні треба. По ідеї. Я не можу вийти. Тільки ти можеш escape нажимати. Я не можу. Подожди, які в тебе? Я не можу, ну ця хуйня. Я нічого не можу нажимати. А ти не можеш назад? Які в тебе там кнопки були? В тебе нампад? Ні, escape у всіх escape. Просто що я паузу поставив. Він не працює. Шити. І все. Пішли спати. Блять. Ну ладно. Десь засилилось нормально. Да, не хочу навіть так.